В Україні новий президент Володимир Зеленський присягнув на вірність українському народові і офіційно вступив на посаду глави держави. Своїм головним завданням президент Зеленський назвав припинення вогню на Донбасі та прямо з трибуни Верховної Ради оголосив про її розпуск. Як відбувалася інавгурація та які ще заяви лунали від новообраного президента, розлогіше Олена Стецюк. 8 ранку. В урядовому кварталі рух перекритий. Заходи безпеки посилені. Ближче до Ради – черги з журналістів. На площі Конституції – останні приготування та перші гості. Мы верим в то, что у него получится. Вот. И смотрите, солнышко светит, хорошее настроение. Все хорошо. Перед Радою виріс жовто-блакитний паркан. До нього через металошукачі пропускають прихильників Володимира Зеленського. В самій же будівлі Верховної Ради журналісти працюють лише в кулуарах і лише 3-го поверху. У ложа преси як журналістам, так і операторам зась. Там працюватимуть лише фотографи. Мовляв, місця всім не вистачить. Тут же репетиції артистів з національного хору «Вірьовки». Переживаю, бо десь хочеться якихось змін в нашій країні. І перші гості, які проходять на балкон. З позитивним настроєм. Для нас свято. Ми ж обрали нового президента. 10-та година. І ще шоумен Володимир Зеленський повз кордон своїх шанувальників прямує в парламент посісти найвищий пост країни. На урочистому засіданні Верховної Ради усі президенти України, окрім втікача Віктора Януковича, та близько 60 іноземних гостей. Президентами представлені Грузія, Естонія, Литва, Латвія та Угорщина. Приводили до присяги Зеленського вперше в історії 2 жінки – очільниці ЦВК та Конституційного суду. А далі – рука на Пересопницькому Євангелії, клятва народові і така жадана президентська булава. А от із посвідченням стався казус. Впало на підлогу після вручення. Припинення вогню на Донбасі – найперше завдання, озвучене Зеленським. Мене часто питали, а на що ви готові заради припинення вогню? Дивне питання. А на що готові ви, українці? Заради життя близьких вам людей. Я готовий на все. І я точно не боюсь приймати складні рішення. Я готовий втрачати свою популярність, свої рейтинги. І якщо буде треба, я без вагань готовий втратити свою посаду, щоб тільки настав мир. Громадянство усім бажаючим емігрантам з України. Крим і Донбас – це Україна. І повертати слід як території, так і свідомість людей. Це наступні тези виступу нового гаранта. Частково російською, за що й отримав на горіхи від Олега Ляшка. Вибачте. Вони розуміють українську мову. Так. Дуже дякую. Дякую, що ви продовжуєте ділити людей, пан Ляшко. А далі пішли вимоги. Верховній Раді новий президент дав доручення звільнити генерального прокурора, очільника Служби безпеки і міністра оборони. 2 останні самі вже подали заяви про відставки. Також вимагає ухвалити ряд законопроєктів, зокрема про скасування депутатської недоторканності та виборчий кодекс. На все дав 2 місяці. Не забув Зеленський і про уряд, назвавши його проблемою. І закликав міністрів взяти аркуш і написати заяви, а ще прохання до усіх. Я дуже хочу, щоб у ваших кабінетах не було моїх зображень. Не було, будь ласка, моїх портретів. Бо президент не ікона, не ідол. Президент – це не портрет. Повісьте туди фотографії своїх дітей. І перед кожним рішенням дивіться їм в очі. І насамкінець заява, яка залишалася інтригою. Я розпускаю Верховну Раду 8-го скликання. Слава Україні! Давайте. Дякую усім, хто брав участь в нашому урочистому засіданні. Було весело.
Команда Володимира Зеленського з журналістами була небагатослівною. Рада розпускається. А чому про імпічмент президента? У народних обранців враження від інавгурації змішані. Із виступу запам'яталося бажання Зеленського припинити вогонь. Припинити вогонь виглядає, якщо немає агресії Росії, якщо її не згадує, і тут припинити вогонь, то це що? Це припиняємо тільки ми, але ж ми розуміємо, якщо припинимо тільки ми, це називається капітуляція. До заяв про розпуск парламенту народні обранці ставляться по-різному. Намагання перетворити в шоу такий важливий захід, як інавгурація, церемонія інавгурації, воно не відповідає, зокрема, тим викликам, які є в державі. Ця заява про дострокові вибори – це є частина продовження серіалу «Слуга народу». Я вважаю, що парламент напрацював на дострокові вибори, не приймаючи необхідні для країни закони. Наша команда цілком і повністю готова до дострокових парламентських виборів. Треба прийняти невідкладно новий закон про вибори. Тим часом в окружному адмінсуді Києва заявили, указ президента про розпуск парламенту оскарженню та зупиненню не підлягає, а виборчий процес позачергових виборів починається на наступний день після публікації указу. Але його ще немає. Володимир Зеленський вже запросив керівників фракції Верховної Ради провести в адміністрації президента консультації з питання розпуску парламенту. Олена Стецюк, Асан Емінов, Нікіта Проскурін, Заман, АТР.